Спасибо, спасибо. Ну что ты, Кумасю, конечно, я за тобой тоже соскучилась. Да? Та я ось на вихідні до тебе приїду, посидимо. Я тобі поплачуся, поговоримо вже от всієї душі. Да, спекла, конечно, торт. Андрюші дуже понравився, да? Остальним? Ну, як тобі сказати, остальним, наверное, тоже. Ну, Марина, Маринка ж, вона, як завжди, фігуру береже, да? А Тимуру торта не дала з'їсти, та відьма відічіська прямо з горла вирвала, да? Ні, Натуся, я хотіла сказати, от чесне слово, ну вони з утра всі такі заклопотані, всі в таких ділах. Ну, не змогла я. Я оце просто трошки пізніше до Андрюші піду, наїдіння йому скажу, що все так і так ухожу, да. Натуся, не начинай. Я себе настраювала і так, і сяк. Ну, понімаєш, я не можу тут остатися, не можу. Я не можу видіти, як Тимур кожен день з цією підкаблучника превратився. Ні, ладно, що говорити. Да, я рішення прийняла. Та Господь з тобою, що ти переживаєш? Я трошки віддихну. Ага, да, і почну собі роботу шукати. У мене руки золоті, я без роботи не останусь. Це академікам тяжело без роботи ходять. А хороша уборщиця на вес золота, да. Ну, хорошо, Натусь, давай до вихідних. Да, приїду, поговоримо. Угу. Цілую, пока. Андрій, у нас проблеми. Не цікаво, яка? В тебе з Тимуром теж заселився Солодун? Не смішно. Віра Іванівна надумала звільнятися. І це був її прощальний тортик. Ти впевнена? 100%. Я щойно підслухала, вона розмовляла зі своєю кумою по телефону. І була дуже, дуже засмученою. Я зрозумів. Добре, я поговорю з нею і що-небудь придумаю. Іди працюй. Ось, Андрюша, останній кусочок торта вам. Остатки, як кажуть, самі сладкі. Не буду я, Віра Іванівна, їсти ваш тортик. То я то чому це не будете? А от так. Чого? Ну ви ж не розумієте, що ви нам потрібні. І нам без вас ніяк. І просто так, Віра Іванівна, ми вас не відпустимо. Куди ви знаєте? Хоча, Господі, кого я питаю? Ви все про всіх знаєте. Вірочка Іванівна, я все розумію. Вам складно, це дійсно тяжко. Ну, але ж... Ну, ви ж наша берегиня. Ну, як нам без вас? Андрюша, спасибо за такі хороші, теплі слова. Ну, ви теж мене повинні зрозуміти. Сил немає. Я, звісно, ще неділю відпрацюю, поки ви там людину знайдете. Ну, і ви мене пойміть. Не можу я кожен день це бачити. Мені ж теж больно. Я жива людина. Тортик з'їжте? Ні, Віра Іванівна. Ну, а давайте так, а? У відпустку. На тиждень, чи навіть два. Але більше ми без вас не витримаємо. Домовились? Ні, Андрюша. Я вже рішила. І так буде лучше. А торт з'їжте. І не треба мене ще більше обіжати. Скільки можна. Піду у Маринки поприбираюся. Я з'їм, Віра Іванівна. От і правильно. Полочки мої, столик мій. Хто ж вас буде так любити, як я? Хто ж вас буде так убирати, як я? Ладно, Вірунчик, не розкисай.
Чистота, она, конечно, залог здоровья. Да достоинство прежде всего. Опять пятно поставила. Точно, Дениска. Ой. Сюрприз! Получилось. Віра Іванівна, цей торт ми спекли на знак того, щоб ви залишилися з нами. Без вас ми просто не зможемо так плідно працювати і допомагати людям. Ви ж завжди підтримуєте нас своєю мудрістю. І навіть розкриваєте цілі справи. Ну, Віра Іванівна, ну, Вірочка Іванівна, ну, не йдіть від нас, будь ласка. Я, дорогі мої, я, повірте, у мене ніколи в житті не було таких настоящих друзів, як ви, чесне слово. Залишайтеся з нами. Ми вас любимо, дуже. Я вас люблю, дуже сильно, крепко люблю. Я... Ну, ви подивіться на них, ну, подивіться, це ж справжня родина. А родину не кидають, Віра Іванівна. Що б там не сталося, ми вас завжди підтримуємо. Да ну я ж теж не штрих-брехтер какой-то, ну як я могу вас оставити? Так, так, до речі, крем я робив сам по вашому рецепту. Пам'ятаєте, ви давали моїй мамі? Сам-сам? Сам-сам. Як він без вас справився? А справи, як ви нам допомагаєте розкривати, а? Про Йоні пам'ятаєте? Дружа, я вас прошу, до сих пор стыдно вспомнить, я ж честі своєї чуть не лишилась. А пам'ятаєте, як вас гірлянди шиндарахнули? Не, я, конечно, дико извиняюсь. Но если кто еще не подписался на YouTube реальной мистики, то быстренько давайте встали, сделайте это. Мы же вам обещаем, что мы вам обещаем много мистического.